Летіти з гори на байку з шаленою швидкістю не кожному до снаги, та ті, хто займається даунхілом, доводять, для людини немає нічого неможливого. Побачити видовищні змагання Gravity Race можна щороку у Пилипці. В дні їх проведення сюди з'їжджаються справжні професіонали, щоб продемонструвати свою техніку та навички, а заразом і поборотись за перемогу. Уже займаюся 9 років, травми були різні, від рук до там, навіть хребет ключиця. Були травмовані. Вид спорту, ну, надзвичайно багато активностей, типу, пробував, але цей спорт дуже багато адреналіну. На протязі всього часу, коли ви спускаєтесь, це, типу, просто потік енергії. Тут траса порядка 2,5 кілометрів, якщо я не помиляюся, і наш час в середньому складає 3,5 хвилини. На цьогорічні велозмагання Gravity Race приїхали понад 60 учасників з багатьох областей, а також із-за кордону. Є декілька учасників з Казахстану, є учасник з Грузії, один приїхав, решта – це українська. Велозмагання завжди підтримує Полипецька сільрада, а цього року долучило ще й Міністерство молоді та спорту. Ми стартуємо з підтримкою Міністерства молоді та спорту, з підтримкою Федерації велосипедного спорту. Федерація велосипедного спорту України безпосередньо доклалася до цих змагань. Ці змагання стали безкоштовними для наших райдерів, для офіційних райдерів цього спорту, в яких є ліцензії. Спортсмени кажуть, тут найкраща траса в Україні, та облюбували її не лише учасники змагань. Вистачає тут і таких, хто просто катається у своє задоволення. Ми взагалі приїхали кататися у своє задоволення, ми не приймаємо участі в змаганнях, на жаль, бо то трошки завеликий ризик, а ми просто катаємося і отримуємо задоволення. Лоскотали нерви глядачів учасники протягом кількох днів, та більшість з них сюди ще протягом року неодноразово повернуться.